Щоб разом відзначити державне свято біля пам'ятника великого українського поета Тараса Шевченка, в Ужгороді зібралась громадськість. Звідси колона рушила набережною до пам'ятника першого президента Карпатської України Августина Волошина. Вже 22-й рік поспіль Україна відзначає цей день урочисто, а все починалось у далекому 96-му. За процесом прийняття основного закону тоді слідкувала вся країна. На цю мить українці чекали з нетерпінням. Мільйони людей схвильовано стежили за голосуванням біля екранів телевізорів. Парламентарі працювали, не знаючи, чи зможуть, об'єднавшись, вирішити усі суперечки та прийняти ту конституцію, яка влаштує усіх. 28 червня. Ця дата стала визначною для нашої держави. В 1996 році Верховна Рада прийняла першу конституцію незалежної України. Цю подію вважали дійсно знаковою. Прийняття конституції мало історичне значення, яке важко переоцінити, вважають політологи. Вперше було декларовано на державному рівні відмова від комуністичної ідеології. Тобто прийнятий прапор, українська національна символіка, якось впорядковано систему формування влади і те, що в Україні, на відміну, скажімо, від тої ж Росії чи Білорусі, відбуваються реальні вибори. Прийняття демократичної за своїм характером конституції зміцнило міжнародний авторитет молодої держави. Це стало останнім аргументом для тих, хто сумнівався у незалежності України. Конституція стала прикладом компромісу між різними верствами українського суспільства. Вона вимагала роботи подальшої, роботи значної, однак давала чітке розуміння, що тепер в Україні є всі ознаки державності, тепер відкриті всі шляхи для подальшого будівництва країни. У той час на документ громадськість покладала великі надії, як, власне, і сьогодні. Я пригадую, коли її приймали у ту ніч у Верховній Раді, то ми прикипіли до екранів телебачення, тому що вже неможливо було більше чекати того, що творилося у тодішньому складі Верховної Ради. А країна, яка задекларувала свою незалежність, мусила мати уже змінену нову державну конституцію. Основний закон, конституція – це є основний наріжний камінь, на якому будується вся державність України. І фактично те, що її дуже важко змінити, дає нам можливість рухатися вперед. Українці зауважують, хочеться, аби Конституції дотримувалися усі і кожен, щоб її сила була не тільки на словах та папері. Виконується не в повному об'ємі. Значить, це наше свято, це майбутнє наших дітей. Конституцію треба соблюдати, треба жити нею, і я радий, що у нас є своя конституція. Мені би дуже хотілося, щоб День Конституції і слово «Конституція» важило для нас те, що важило колись. Щоб це був не просто звук, а щоб це ти дійсно відчувала, що це є документ, який захищає твоє життя і твою позицію. Кожна людина має право на життя, роботу, ну, щось в цьому плані, так, і на самовизначення. Що таке Конституція? Це суспільний договір. Чи є в сучасній Україні суспільний договір між громадянами, які визнають? Ні, це риторичне питання. По-перше, території ми сьогодні в стані війни. І тому Конституція, вона в нинішньому вигляді виконує роль такого фігового листка, який ніби легітимізує владу. Світова громадськість визнала Конституцію України однією з найбільш досконалих та демократичних. Та прикро, що впевнених у цьому українців з кожним роком меншає. На Заході привикли читати документ і безпосередньо то, що записано, то має виконуватись. Тому вони так оцінюють. Раз у вас записано, ви будете виконувати. Східна психологія, вона трошки інша. Це візантійська. Да? Писати, говорити можна одне, а робити інше. От саме така у нас Конституція є. Якщо є відчуття якогось єднання, да, який об'єднує принципів, то не потрібно навіть Конституцію.
Великобританія не має, до речі, конституцію, але порядка ніхто не сумнівається, що англійський суд працює. Ну, не всі виконуються, не всі дотримуються. Є щось міняти, є. Треба міняти. Міняти треба все. Систему НАТО міняти в першу чергу. Я за Україну, за вільну, за чесну. З 96-го року до Конституції кілька разів вносили зміни, відповідно до потреб часу. За ці роки Україна переживала політичні кризи, революцію гідності. Однак люди вважають, жертва тих, хто загинув, відстоюючи свободу і незалежність своєї країни, не була марною. Якби вони не вийшли, не захистили, може було ще гірше. Я кажу, що відбувається все, що відбувається, все найкраще. Може, наші діти або онуки помітять от ті зміни, які повинні бути. І вони, мабуть, будуть. Як би не було, Конституція України відповідає європейським вимогам. Однак залишається зробити так, щоб конституційні постулати не були просто записами на папері, а реально втілювались у життя.